Нісан. Мікро. Мікро. Що жінки зазвичай беруть? Налічку. Не знаю. У мене в жінки нема автомобіля. Це хороший варіант, так, на вашу думку? Да. Який автомобіль потрібен сучасній жінці? Стереотипи про маленький, червоненький та гарненький давно залишилися в минулому. Жінки, як і чоловіки, обирають надійність, комфорт та маневреність. Все ж, звісно, залежить від способу життя та повсякденних потреб. Тож, яким автомобілям надають перевагу панянки, сьогодні йдемо з'ясовувати. А розкажіть, будь ласка, які автомобілі потрібно обирати жінкам? Ну, таке щось на автоматі, скоріш за все. А ще які критерії для вибору? Так, щоб були парктроніки, камера, як мінімум. Та й, щоб було легка в користуванні, невеликі габарити. А які моделі ви б порадили? Не знаю. Нісан Кашкай, наприклад. Нісан Жук. Ну, щось таке компактніше, вище кліренсом, щоб було, щоб не брали дном. Говориться. Які автомобілі ви порекомендували жінкам обирати? Нісан. Мікро. Маленька, можна скрізь припаркуватися. А жінки, на вашу думку, вміють паркуватися? Добре їм це виходить? На мою думку, ну так. Вміють. А то чому їм потрібно обирати мікро? Ну, бо вона маленька. Бачите, це яка велика машина. Не тяжко десь заїхати, в великих городах дуже тяжко заїхати. А так маленька машина, більше вероятності. А які ще автомобілі обирають жінки? Ну, це ж по вкусу. Мерседеси люблять, так в основному. Маленькі, та купе, БМВ, самі такі кращі. Ну. Дня. Ми шукаємо авто для жінок. Скажіть, воно буде слугувати? Я думаю, що ця машина не підходить для жінок. Не підходить? Ні. А чому? Тому що автомата немає. Ясно. А скажіть, а які б ви порадили для жінок моделі? Я думаю, що якісь Nissan Micra, ну якісь маленькі машинки такі. А чому маленькі? Ну, більш зручніші для жінок, в плані для міста більш краще. Ми сьогодні шукаємо жіноче авто. Ні. Ви не водій? Водій, але ні, я не даю нічого. На вашу думку, який автомобіль підійде для жінок саме? Які критерії вибору? Кажуть, Volvo – одні із найнадійніших автомобілів, тож зараз ми спробуємо дізнатися, чи підходить саме цей автомобіль для жінок. Нас ігнорують. Маленькі. Чому маленькі? Всі кажуть маленькі. Чому? Зручно, габарити. Жінки завжди менш уважні, їм треба по габаритах машину підбирати. А які моделі ви порадили? Мерседес, БМВ. Універсал і знову універсал. Ці автомобілі не для мене, проте кросовер Honda CR-V, здається, саме те, що потрібно. 2014 року, двигун 2.2 дизель і ціна $20,500. Зараз ми її протестуємо. Тут безключовий доступ, коробка передач автомат, є адаптивний круїз-контроль, тримання смуги, мультимедіа, мультируль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну, загалом є абсолютно все для комфортної поїздки. Дуже комфортний автомобіль, вже як побачили, парктроніки працюють.
Це теж дуже зручно мені як жінці. Кросовери дуже легкі в їзді, майже не відчувається ям, ним легко керувати. В цьому автомобілі також є камера адаптивного круїз-контролю, що дуже зручно для далеких поїздок. Автомобіль підійде для поїздок як в місті, так і для дальніх подорожей. Як на мене, то треба брати. На вашу думку, які автомобілі підходять для жінок? Вибачте, будь ласка, я не готова. Я ще скажу, що жінки дуже сором'язливі, насправді. Які автомобілі варто обирати жінкам? Вибачте, але я просто покупець, я не знаю. Ви як покупець, скажіть, будь ласка, на вашу автоматі. Думку. На автоматі. А чому на автоматі? Ну, бо жінкам це удобніше і комфортніше їздити. Вони зазвичай на механіці не люблять? Ну, зазвичай на механіці це відволікатися на коробку. І це дуже багато часу втрачає, а так як жінки не дуже акуратно їздять, вони, ну, я думаю, більше халеп зловлять, ніж нормально будуть їздити на механіці. Ось так. А взагалі, які моделі, можливо, ви б порекомендували? Ну, щось новіше, то я б порекомендував би, наприклад, Renault Megane на автоматі. Ну, вони дуже комфортні для їзди і дуже там все просто. Ось так. В залежності від який подобається для громадянки автомобіль. От особисто ви, що б ви порекомендували мені, наприклад? Я думаю, хетчбек, невелика машина, щоб була вмістима і було зручно паркуватися, їздити по місту. Такого плану, щоб була невеличка, я думаю, для жінки практично. Щоб можна було покласти речі в багажник, щоб було все, ну, для того, комфортно їздити. Можливо, у вас є щось? Ну, у нас от є хетчбек і такого варіанту. Є вон Seat, можете подивитися такий. Вон є для червоної, для жінки Mazda. А розкажіть, будь ласка, рік, ціна? 2006 рік. Дану машину можна віддати за 5 тисяч доларів. Два ключі, машина привезена з Німеччини. Масла помінні, фільтра помінні. Є один маленький підкрас, дверки, так все в рідній красці. Ця 2009 року машина, це домашня машина. Її можна віддати за 6900. 1,8 мотор, 170 пробігу. В машині все працює, машина недавно була на заводському сервісі Seat, є всі роздруківки, ніяких ошибок немає, все працює по машині. Є два комплекти резини, є зимня, літня. Машина без капіталу вкладень, можна обрати, їздити безпроблемно. Чомусь ходить стереотип, що жінки обирають маленькі компактні автомобілі і на коробці передач автомат. Чому так? Чому? Я так думаю, що це в залежності, як людина навчилася їздити. Якщо людині комфортно їздити на механіці, вона їздить на механіці. Якщо механіка, наприклад, не підходить, людина бере автомат. Просто механіка більш надійніша, автомобіль, який не треба вкладувати кошти, більш практичніший. Автомат, ну, звичайно, в ньому комфортніше їздити, але це затратніше по витратах. Для автомата треба обслуговувати так само, як міняти масло в двигуні, відповідно, треба міняти масло і в автоматі. Ну, це в залежності від того, як людині зручно їздити, вона вибирає такий тип автомобіля. Добрий день, хлопці. Скажіть, будь ласка, як дівчині обрати автомобіль? По кольору. По кольору? Звісно. Чому по кольору? Так, як вам подобається. А все інше? Ну, то вже, як нравиться. Ясно. А які б ви моделі порадили жінкам? Жінкам? В залежності, який бюджет. На який бюджет розраховуєте? Ну, давайте такий середній бюджет. Ну, давайте 10 тисяч, до 10 тисяч. Або до Октаві, або Пасад, якийсь там B7. Це буде багато? Літровий, 103 кВт, це теж треба. Багато хто каже, що жінки обирають маленькі, компактні. Чому так? Ну, не знаю, мені... У мене дружина то хотіла собі, мені каже, ні, я маленький такий не хочу, хочу собі там велику, таку, щоб всі роз'їжджалися. Якось там X5 чи ще щось, Audi Q7. От такі великі хочеться. Ну це на кожен смак, кожного по-різному. А можливо у вас щось є таке? На автоматі. Жіноче? Жіноче? Та, є. Це ж універсал, він великого габариту. Сядь всередину. Дуже гарний салон. Так, і так гарно пахне тут. Коробка передач механіка. Я, на жаль, не професіонал в їзді на механіці. Проте,
заради такого салону можна і навчитися. Клас, мені подобається. А яка ціна? 17. Угу. А до 10 не скинете? Звісно, з вами страхуємося. Що жінки зазвичай беруть? Налічку. Не знаю. Багато хто рекомендує брати маленькі, компактні на коробку передач автомат. Ну, дуже добре. Ну, залежно, як ви себе там почуваєте за кермом і куди вам треба їздити, по місту, не по місту. На все це треба дивитися, який розхід, як ви плануєте, там, дозволяє вам на дорожчій машині їздити, щоб вона більше брала з мощнішим двигуном, да, ви можете так брати. Якщо ні, то треба робити висновки, щоб поменше брала і тоді щось бюджетніше або... Ну, чим більша машина, тим вона буде більше брати, тим вона буде дорожча. Хоча маленькі теж не зовсім. Тобто багато всяких є варіантів. У мене в жінки немає автомобіля. Це хороший варіант, так, на вашу думку? Так. Да. От я прийшла на авторинок, хочу купити автомобіль. Що, на що мені звернути увагу? Жінки ходять, шукають маленьку і на автоматі. А чому так? Чому такий стереотип ходить, що жінкам потрібен маленький автомат? Якщо чесно, не знаю, але так жінки щось думають, що буде розход маленький. Не знаю чому, але всі шукають для жінок маленьку і на автоматі. Або вже великого джипюльника, але теж на автоматі. Отже, на Луцькому авторинку знайти надійний автомобіль на будь-який смак та гаманець тут дійсно можливо. І продавці з радістю вам в цьому допоможуть. Ну, ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.